Добрий вечір. 17-та у столиці. Ви дивитесь випуск «СТН» на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкала. Зараз говоритимемо про таке. 3 роки з дня катастрофи малайзійського «Боїнга», який збили російські військові в небі над Донбасом. Розслідувачі публікують нові докази. Озброєні в чорному, поліція просить допомогти знайти бандитів, які грабують київські обмінники та інтернет-клуби. Нічна романтика «Просто небо» у столиці. Літній театр безкоштовно показує американські мелодрами. Сьогодні минає 3 роки відтоді, як над Донбасом збили малайзійський літак «Боїнг 777» рейсу MH17. Від випущеної по лайнеру ракети 17 липня 2014 року загинуло 298 людей. Міжнародна експертно-журналістська розслідувальна група «Bellingcat» опублікувала доповідь, де, зокрема, наведено факти, які доводять, що стріляли по «Боїнгу» російські військові. За даними дослідників, 17 липня 2014 «Бук» під номером 332 вранці прибув в Україну, а наприкінці дня дістався міста Сніжне і там у полі і випустив ракету, якою було збито рейс MH17. Також вказали, що після цього «Бук» під номером 332 потрапив на відео, коли їхав на схід через контрольований сепаратистами Луганськ наступного дня вранці без однієї ракети. Перехоплені повідомлення свідчать, відзначили у «Bellingcat», що ракетна установка була доставлена в Росію невдовзі після того, як було знято це відео. Президент України Петро Порошенко, вшановуючи пам'ять загиблих, сказав, що Україна і Нідерланди підписали угоду про механізм притягнення до кримінальної відповідальності винних у трагедії рейсу MH17. Українці несуть квіти та лампади до посольства Нідерландів. Дехто висловлює свою скорботу у поезії. З майже 300 жертв авіакатастрофи рейсу MH17 Амстердам-Куала-Лумпур було 80 дітей. Під час фатального польоту загинули навіть цілі сім'ї. Знищення пасажирського літака розширило кордони російської агресії за територію Донбасу фактично на весь світ. Важко виразити словами. Дуже жаль людей, які загинули, діти, ви розумієте, а квіти – це лише так, привід згадати, ще раз згадати цю жахливу трагедію. І до новин з передової. Один український боєць отримав поранення минулої доби під час обстрілу у Талаківці на Маріупольському напрямку. Загалом російські терористи 16 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил. З міномету стріляли на Луганському напрямку, а на Донецькому – з танка. Найгарячіше вчора було на Маріупольському напрямку. Під вогонь з артилерії потрапило Широкине, а з мінометів обстріляли Красногорівку. Вогонь вівся з самохідних артилерійських установок «Гвоздика» понад 1 годину. При цьому було випущено понад 40 снарядів. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку сталося 7 ворожих обстрілів, 3 з них із важкого озброєння. Поліція просить у киян допомоги у пошуку злочинців. Зловмисники з закритими обличчями у темному одязі заходять до різних закладів, де під погрозою зброї вимагають у касирів гроші. На цей час встановлено їхню причетність до 7 злочинів. У червні 2 чоловіків у масках учинили розбійний напад на пункт обміну валюти. На місці поліція знайшла 2 гільзи 12-го калібру від гладкоствольної зброї та 2 деформовані частини кулі, а також записи з камер відеонагляду. Також оперативники встановили, що ця група причетна до ще 6 розбійних нападів, скоєних за півроку в інтернет-кафе та обмінних пунктах. Загалом зловмисники награбували близько 80 тисяч гривень. Поліція кинула всі сили на розкриття даних правопорушень. Однак ми звертаємося до громадськості за допомогою. На даний момент ми ведемо переговори з власниками цих установ щодо оголошення винагороди за будь-яку інформацію. В разі наявності у вас інформації, що допоможе слідству, просимо звертатися за номером 102. Київський фунікулер зачинили на плановий ремонт. Він не працюватиме протягом місяця. Регламентні ремонтні та випробовувальні роботи проводяться щорічно. На цей раз капітально відремонтують вузли та механізми підйомника. Рух відновлять 18 серпня. Представники «Київпастрансу» запевняють, що після місячного ремонту фунікулер повернеться до роботи у звичайному режимі.
Це транспорт, будь-який транспортний засіб поступово зношується, має якийсь строк експлуатації, але ми регулярно його ремонтуємо, перевіряємо, і пасажири фунікулеру можуть бути спокійними за свою безпеку. І за рік київський фунікулер перевозить до 1 мільйона пасажирів. У найближчих планах міста не лише плановий ремонт підйомника, а повна його реконструкція. Однак при цьому буде збережена автентичність туристичної пам'ятки Києва. Ми зараз розмовляємо з інвесторами, і у нас є бажання зараз київський фунікулер, який поставити на ремонт. Наступної весни київський фунікулер не тільки буде відремонтований, фунікулер сам буде вміщати набагато більш людей, стане ще більш ефективним і комфортним. Керівники комунальних підприємств мають обиратися за результатами відкритого конкурсу, а комісії своєю чергою повинні мати чіткий алгоритм оцінки кандидатів та діяти більш рішуче. Про це наголошують у антикорупційній раді при київському міському голові. Нині для відбору керівників столичних КП створено 8 комісій, однак жодного нового начальника ще не обрали. В антикорупційній раді кажуть, для ефективного результату конкурсні комісії мають чітко розуміти, як обирати керівника та більше поширювати інформацію про відбір. Вивчати докладно резюме, поширювати інформацію про діяльність комісії, вивчати конкурсні пропозиції, пропонувати ініціативно певні кроки по покращенню роботи комісії. Тоді кожна комісія буде працювати на достатньому рівні, щоб Київ все ж таки отримав достойних керівників комунальних підприємств. Комісія має на старті домовитися, так, за якими критеріями ми ж їх все-таки оцінимо. Зробимо рейтинг від найкращого до найгіршого. Чи ми там виберемо свою першу п'ятірку чи трійку? Чи ми все-таки будемо їх оцінювати як за аналогом про державну службу, коли ми кожному виставимо там бал певний? У парку Шевченка відкрився безкоштовний літній кінотеатр. Щодня до 25 липня з 20:30 на великому екрані там транслюватимуть культові американські романтичні мелодрами. Зокрема, «Титанік», «Красуню», «Сніданок у Тіфані», «Коли Гаррі зустрів Саллі», а також «Кейт і Лео». На глядачів чекають кілька десятків м'яких та зручних місць. І, звісно, незабутня атмосфера фільмів «Під зірками». Очень интересное времяпровождение, то есть можно как погулять, так само можно и прийти, посидеть вечерочком, там посмотреть фильм. Я считаю, что нужно. Это очень заближает. На цю годину у мене все. Наступний випуск дивіться о 19:00. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт. В ефірі «Спорт». Моє вітання. 26 липня на НСК «Олімпійський» відбудеться матч київського «Динамо» проти швейцарського «Янг Бойза» у третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Ця дата припадає на середу. Матч-відповідь за тиждень, 2 серпня, у Берні на Стад де Суїс. Час початку поєдинку стане відомим завтра. На думку головного тренера київського «Динамо» Олександра Хацкевича, завдання пробитися до основної сітки Ліги чемпіонів є пріоритетним для його підопічних. Самое главное для нас этот период – это результат. Результат – это попадание в основную сетку, в группу Лиги чемпионов. І напередодні стартував 27-й чемпіонат України з футболу. У жодному з 4 матчів, що відбулися, господарям не вдалося перемогти. Поєдинки у Львові та Маріуполі закінчилися в нічию. Бронзовий призер минулого чемпіонату «Зоря» несподівано поступилася «Сталі», а у суперництві учасників Ліги Європи «Олімпік» виявився сильнішим за «Олександрію». Матчі за участю «Динамо» і «Шахтаря», що виборювали в Одесі суперкубок, відбудуться у вівторок. Гірники у Харкові прийматимуть Ворсклу, а «Динамо» на Олімпійському – Чорноморець. І невимовно тішили нагородами українські олімпійці. Так одразу 2 бронзові нагороди завоювали наші екіпажі на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каної у Пловдиві. Спочатку посіли 3 місце на дистанції у 500 метрів каноїсти Тарас Міщук і Дмитро Янчук, а згодом повторили їх успіх на такій самій дистанції байдарочники Ігор Трунов та Іван Семикін. Андрій Проценко тим часом тріумфував у Рабаті. З трибуну висоту вперше в кар'єрі зумів перемогти на найпрестижнішій легкоатлетичній серії світу – діамантовій лізі. Українець з 3-ї спроби зумів подолати висоту 2 метри 29 сантиметрів.
і неймовірний виступ продемонстрували з трибунки у висоту Юлія Левченко та Ірина Геращенко на молодіжному чемпіонаті Європи. Левченко, встановивши особистий рекорд 1,96 м, стала першою, Геращенко стала другою з результатом 1,92 м. Усього на цьому чемпіонаті українські легкоатлети завоювали 10 медалей, по 3 золоті та срібні і 4 бронзові. Ну, а наразі це все. До зустрічі.